Вітаю в ефірі Кременчуцькі новини. Наші журналісти підготували для вас черговий випуск новин. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Людина потопає у Дніпрі. Що робити? Як виростити багатий урожай овочів та фруктів? Та яка загальна кількість відвідувачів музею історії авіації та космонавтики? Працівники та спецтехніка комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» сьогодні проводили масштабні роботи з укладання нового асфальтобетонного покриття на вулицях Небесної Сотні та Ігоря Сердюка. У зв'язку з технічною необхідністю на автошляхах центральної частини міста, де працювала дорожня техніка, тимчасово було обмежено рух автотранспорту. По вулиці Сердюка на ділянці від вулиці Шевченка до Героїв Небесної Сотні проводиться поточний ремонт укладання асфальтобетонного покриття. Ми змушені були перекрити дану ділянку дороги, так як незважаючи на заборонні знаки, автомобілі залишають на ніч і проїзд взагалі неможливий. У другій половині дня рух авто на даному відрізку дороги було поновлено. Не дивлячись на певні тимчасові незручності, кременчуцькі водії відзначають плідну роботу дорожників. Адже ледь чи не в кожному мікрорайоні міста видно роботу бригад ЧРБУ. А ремонт внутрішньоквартальних доріг та проїздів, ямковий ремонт та повна заміна асфальтобетонного покриття на транспортних артеріях Кременчука. Водії зазначають, коли гарна дорога в місті, приємніше і їздити. І машина не так часто потребуватиме ремонту. Хорошо тим, що що дороги роблять, це логічно. Це класно. Якщо хорошої дороги, це дуже хорошо. Да. І дуже приємно проїхати по місту. Якщо хорошої дороги, тому все нормально. Масштабний ремонт доріг у Кременчуці в самому розпалі. Щодня на автомагістралі міста виходять 6-7 бригад комунальників, які займаються ямковим ремонтом, повною заміною асфальтобетонного покриття та нанесенням розмітки. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні у місті працювала робоча група від госпітальної ради. Вона проводить аудит медичних закладів в районах Південного госпітального округу. Мета аудиторської перевірки – визначити можливості медичних закладів надавати ту чи іншу допомогу. Зараз ми готуємося до впровадження медичної реформи, яка реалізовується в Україні, яка стосується закладів охорони здоров'я другого рівня. За графіком реформи ці заклади у 2020 році повинні вже перейти на нову форму роботи, заключати договори з Національною службою здоров'я і отримувати оплату за надані послуги. Сьогодні перевіряли першу міську лікарню імені Богаєвського, міський пологовий будинок та другу лікарню. У першій лікарні оглянули приймальне відділення, ендокринологію, офтальмологічне, неврологічне та хірургію. На сьогоднішній день ми отримали німецьку стойку лапароскопію, сьогодні запланована операція і буде видно, да. Найновіші технології, які сьогодні має Європа, Америка, у нас все це є. Спілкувалися з медперсоналом, оглядали устаткування та дистанційно побували на лапароскопічній операції з видалення жовчного міхура. Голова госпітальної ради відзначила, масштабні ремонти в закладі і технічне оновлення – це неабиякий вклад керівництва міста в розвиток медицини Кременчука. Повинні тільки бути вдячні такій підтримці, тому що я хто-хто, я то знаю, яка лікарня була. І то, що я сьогодні побачила, безумовно, це великі кошти вкладені. Добре, що у вас є така можливість і підтримка. Це і буде розвиток. Члени робочої групи також відзначають перспективність першої лікарні. Видно, що в закладі проводиться все для покращення перебування пацієнта, для покращення надання пацієнту невідкладної допомоги і взагалі як і терапевтичного, так і хірургічного профілю. Загалом закладом дуже задоволені. Тільки дай Боже вам процвітання цьому закладу. Все, що робить місцева влада, робить адміністрація лікарні, робиться для того, щоб лікувальний заклад, перша міська лікарня, комунальна, зайняв достойне місце в плановому лікуванні хворих, як в нашому південному госпітальному окрузі. Такий же огляд провели і в пологовому будинку та другій лікарні, що на Правобережжі. Сьогодні робоча група завершила свою роботу. Попередньо ж аудит провели в закладах охорони здоров'я в Кременчуцькому, Козельщинському, Кобиляцькому та Глобинському районах. Для того, щоб потім скласти маршрути пацієнтів та надати рекомендації, які саме потужності, в якій лікарні будуть розміщені і з ким Національна служба здоров'я буде укладати угоди на оплату тих чи інших послуг.
послуг, що надаються пацієнтам. Після того робоча група збереться, узагальнить все, що вона побачила, тому що ми, крім візуального огляду, отримуємо ще статистичну інформацію та інші матеріали необхідні для аналізу. Вона узагальнить все побачене і уже на засідання Ради госпітального округу будуть представлені певні пропозиції. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Влітку більшість людей надає перевагу відпочинку біля водоймищ. Аби купання не перетворилось на трагедію, потрібно знати певні правила безпеки поведінки на воді. Адже тільки в минулому році у місті та Кременчуцькому районі потонуло 10 дорослих та 4 дітей. Найчастіше тонуть чоловіки в алкогольному сп'янінні та діти, за якими відсутній догляд дорослих. Цього року також вже є жертви. Вода забрала життя у 3 людей. У 2018 році сталося 3 випадки утоплень, із яких одна – це була дитина. Хочемо звернутися в першу чергу до батьків. Безпека вашої дитини – це в першу чергу вона лежить на вас. Тому дивіться за своїми дітьми. Помилково вважається, що людина у воді, коли потопає, панікує і гучно кличе на допомогу. Майже усі опитують. Вані відпочивальники думають саме так. Маша руками, кричить, допоможіть. Починає панікувати, не розуміє, що робить. Коли чоловік тоне, то він починає просити допомоги. Такі здогадки є хибними. Зазвичай людина тоне мовчки, адже у неї не вистачає повітря на заклики про допомогу, наголошують рятувальники. Він захлюбується водою, він не може кричати, тому що у нього в легких вода. Зрозуміти, що людина тоне, непросто. Потопаючий починає хаотично борситись у воді. Можна подумати, що людина мовчки бавиться. Побачивши таку поведінку, потрібно правильно витягти постраждалого з води. Попливаєш назад, береш під руку, за шию і тягнеш на берег. Якщо зробити все як належить, то можна врятувати навіть таку людину, яка важить набагато більше, ніж ви. Тонуть не лише діти і дорослі на тверезому стані, а й добрі плавці. Сергій Кірчик – тренер з плавання і чемпіон багатьох змагань. Перед тренуванням на глибині добре готується і бере з собою необхідні засоби безпеки. Це спеціальний буйок для плавання на відкритій воді. Тут є спеціальний такий карман, в якому можна вкладати інформацію про себе, номер телефона. Отака от мотузка, яка кріпиться на пояс плавця, дуже просто зав'язується на кілька вузлів, 2-3 вузли буде достатньо. І лише після того, як Сергій дотримався необхідних правил безпеки, він розпочинає тренування. Надувний бойок стає у нагоді, коли чоловік вирішує відпочити. До того ж, якщо людина на глибині втомилась чи переохолодилася, варто зробити наступне. Ви переходите на спину, дуже обережно, розставляєте руки і ноги по сторонам. І ось так зависаєте, дивитесь вверх, розслабляєте шию. Після цього, якщо у вас добре, якщо у вас є буйок, ви можете опертися на цей буйок, зависнути. Вас краще буде і видно, ви будете вище на воді. І просто, наприклад, спокійно брасовими руками розім'яти ноги. Якщо, наприклад, судома, треба потягнути зазвичай носок на себе ось таким способом. Краще для цього підходить спосіб брасу. Крім того, фахівці зауважують, потрібно ретельно обирати місця для відпочинку. Краще плавати тільки в знайомих місцевостях, де досліджене дно, є буйки і чергують рятувальники. Це дає більше шансів врятуватись у випадку надзвичайної ситуації. Не плавайте у нетверезому стані і обов'язково уважно слідкуйте за дітьми. Пам'ятайте, ігри у воді без нагляду дорослих можуть закінчитися трагедією. Тож дотримуйтесь правил поведінки у водоймах і нехай ваш відпочинок буде безпечним та принесе лише позитивні емоції. Марина Корнічук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. За 4 роки роботи в музеї історії авіації та космонавтики провели 1036 екскурсій для груп. Лише цього року тут побували більше 7000 відвідувачів. І саме сьогодні, 20 червня 2018 року, в музей завітала одна особлива гостя. Кременчужанка Дарина стала 40-тисячною відвідувачкою. Сьогодні ми приймаємо 40-тисячного посетителя за 4 роки роботи. Музей наш відкрився 9 мая. Планувалося, що вчора много було груп, ну не вистачило кілька чоловік. І от сьогодні вас звати як? Дар'я.
Тая? Дар'я. Дар'я. Дар'я Кременчужанка? Конечно. Вот она 40-тисячний посетитель. Через лічені хвилини до музею історії авіації та космонавтики зайшли ще бажаючи подивитись на розмаїття експонатів. Вони стали першими в новій тисячі відвідувачів музею. Такі особливі гості не могли лишитись без уваги і подарунків. Два отаких сувенірчика. Це чашки, на яких зображені дві льотчиці времен війни, Марина Михайловна Роскова, організатор женських авіаційних полків, погибшая в авиационной катастрофе, и наша харьковчанка Грязодубова Валентина Степановна, кстати, единственная женщина в мире, которая командовала мужским дальнебомбардировочным полком, прошла войну, осталась жива. Ну, вот эти два подарка пусть вам будет. Спасибо. Память об этом событии. Куда ты пришел? Сейчас, где ты находишься? Не так давно, 27 жовтня минулого року, музей зустрічав свого 30-тисячного відвідувача, що підтверджує його популярність серед людей. І дійсно, багато оригінальних, автентичних та унікальних експонатів нікого не залишать байдужими. Я знала раніше про цей музей, але я вперше сьогодні прийшла і по случайності я оказалася ювілейним посетителем. Дуже приємно на самом деле, і екскурсія хороша, експонати просто невероятні, особливо історичні. І от, наприклад, я недавно проходила возле діорами, то вона дійсно невероятна. Ми вітаємо працівників музею з їх маленьким святом. Бажаємо успіхів і побільше нових вдячних гостей. І запрошуємо всіх кременчужан та гостей нашого міста дізнатись більше про історію авіації та космонавтики. І, можливо, саме ви станете новим ювілейним відвідувачем. Сергій Лашко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. В Україні існує кілька виробників природних добрив біогумусу. Одне з таких підприємств базується у Кременчуці на території колишнього заводу БВК. Власник агрофірми кременчужанин Володимир займається органічними добривами вже 30 років. Продукт власного виробництва давно перевірив на своїх овочах та фруктах, що вирощує в теплицях. Помідори, огірки, перці, виноград ростуть на біогумусі та є екологічно чистими продуктами. Стиглу городину Володимир постачає на завод «Укртатнафта», в деякі торгівельні мережі міста і дитячий табір «Сонячний». Підприємець розповів технологію виробництва якісного добрива. Майже всю роботу роблять звичайні дощові черв'яки. А ми це робимо таким образом. Ми беремо навоз, покупаємо. Положили навоз, або на тверду поверхність, або на ґрунт, виложили його толщиною сантиметрів 20 і запустили до черв'я. Кожне відділення состоїть із так називаємих буртів. В кожному бурті у нас є черв'яки, вони працюють і роблять біогумус. Далі продукт життєдіяльності переміщують в теплицю, де його оброблюють та пересіюють. В результаті отримують готові добрива. В такому виді воно йде к потребителям. Способно заміщати всі інші удобрення, які необхідні рослині в період його життєдіяльності. Воно закладається у нас при производстві розсади, воно йде при вирощуванні, давая рослині дополнительне здоров'я, захищає його от болезней и вредителей. Этого удобрения достаточно для выращивания полноценной продукции и нормального урожая. Підтримує та допомагає Володимиру його дружина Наталія. Жінка особливо любить доглядати за квітами, калами і перцями. Обожаю перець. У нас перець очень вкусный. Ми стараємося, вибираємо самые сочные, крупные сорта. Сорт Клаудіо мені дуже нравится. Это бордово-красный, турбин и геркулес. Это самые крупные, самые сочные сорта. У планах подружжя ділитися досвідом виробництва добрив з іншими підприємцями та популяризувати в країні вирощування екологічно чистих продуктів. Адже чим більше українці будуть вживати якісних продуктів, тим здоровіше буде нація. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Першого червня відзначається Міжнародний день йоги. Людей, які захоплюються цією культурою, у Кременчуці все більшає. Сьогодні ми завітали на відкрите заняття з йоги на свіжому повітрі у парку Ювілейному. Тренер Сергій Артеменко займається йогою вже 7 років. Чоловік ділиться, йога допомагає йому та учням тримати своє тіло та дух у тонусі. В Кременчуці дуже багато йоги, насправді. Ну, саме мене зацікавило це здоров'я. Саме боліла дуже поперек болів. І голова. Йога мені в цьому плані дуже сильно допомогла, саме як для здоров'я, ну і крім того, для якогось внутрішнього духовного розвитку та пошуку. До Сергія на заняття приходять прихильники йоги не тільки з Кременчука. Антон проживає в Горішніх Плавнях, але 3 рази на тиждень приїжджає до нашого міста на тренування. В місті, можна сказати, упадок йоги, тренувань.
и йога-центров нет. Вот приезжаю в Кременчуг, я чувствую, что из меня идет энергия, которая воплощается как в умственной деятельности, я чувствую прилив, в энергетическом. Хочется жить, бодрствовать и радоваться жизни. Йога доступна для всіх бажаючих, незважаючи на вік, зріст чи вагу. Головне – робити вправи та відкривати чакри від щирого серця. А тут в парку понеділок, середа, п'ятниця, 8:50, будь ласка, приходьте по бажанню все. Брати з собою килимок, посмішку, стараємось влаштовувати йогу, сміху. Все, будьте здорові і щасливі. Ом намах Шивай. Антон Воробйов, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини. Наші люди всюди, і всюди вони залишають по собі неймовірне враження. Пам'ятаєте випуск передачі «Орел та Решка» з Катару? Так от, кременчужанка, яка знайшла пляшку із $100, повернулась до рідного міста. Марина Томашевич працювала у місті Доха, столиці Катару, майже 1.5 роки. Дівчина обожнює програму «Орел і Решка» та шалено зраділа, коли дізналась про зйомки випуску у Досі. Листаю вечором ленту в Інстаграмі, я случайно увидела запись о том, что ведущая Натали, она тогда была новенькой, ее ужалила медуза, и она попала в больницу. Все бы ничего, но я обратила внимание на локацию. Это была Доха. Кременчужанка 2 місяці очікувала виходу програми, аби першою дістатися до скарбу. До виходу серії за час на каналі їхнім офіційному YouTube появляється відео, коротке відео о том, де знайти бутылку. Вот, и я выжидала в центре Дохи со своей подругой. Она была спрятана в камнях на набережной. Вот, там было крайне грязно, я еще была вся в черном, я просто перерывала камни за камнями. В итоге мы нашли эту бутылку, Аня стояла, смотрела ролик снова и снова, снова и снова, и прокричала в один момент: «Там солома!» Я нашла солому, вихватила її, і там була ця сама заветна бутилка. Окрім знайдених коштів від «Орла і Решки», у Марини від Катару залишилась маса приємних спогадів. Потрапила вона до країни Середнього Сходу через агентство з найму персоналу. Работала я там баристой в сетевом кофешопі «Джаваю». Заработок був $700 в місяць, а в місцевих реалах це було як 2500-2700. Виглядить як наша мінімальна зарплата. Вот. Но в Катаре на эти деньги ты себе можешь позволить куда больше, чем здесь, в Украине. Такие, например, женские радости, как шопинг. Ты можешь ходить, гулять, видеть много нового интересного, кушать нормально на эти деньги, в принципе, тоже. Незважаючи на відносно малу зарплатню та суворі звичаї країни, Марині Катар дуже сподобався. Наразі вона планує влаштувати своє життя у рідному місті, але не відкидає варіант знову поїхати на роботу за кордон. Ірина Серьогова, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини. І про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра вночі температура повітря складатиме +19, вдень +25, +29, без опадів. На сьогодні це все. Дивіться завтра нас у тій же порі в Ютубі. Всього найкращого!